Привіт всім! Тут вже вийшов другий випуск, от ми зараз записуємо третій. І дуже хочеться подякувати за весь фідбек, який ми отримуємо, тому що його дуже багато. Дуже багато схвальних відгуків, дуже багато людей, які щось радять, і це теж дуже важливо. І для нас це приємно, бо ми це робимо якраз для того, щоб люди це поширювали. Тому дуже хочеться вам просто подякувати за весь той фідбек, який ви нам даєте. Дякуємо вам, що ви ділитесь нашими подкастами зі своїми друзями. Ми це бачимо і дуже цінуємо. І обов'язково заохочуємо вас писати вашу думку про ці складні теми і концепти, які ми обговорюємо на наших подкастах. Повірте, для нас дуже важливо, щоб це обговорення перейшло з площиних подкастів в наші буденні розмови. Да, і тепер я думаю, що можемо якраз почати вже наш третій випуск. Тема цього випуску в нас в сирому варіанті називається орієнталізм. І я, власне, Мирям, хочу тебе спитати, а чому ти запропонувала поговорити про орієнталізм саме зараз? Насправді, коли ми минулий раз з тобою готувались до випуску з приводу Шароварщини, звісно, що в мене було багато думок, тому що це певний культурний феномен, який мені зрозумілий, як українці, але я завжди, щоб не відбулось, я завжди думаю про те, ну, точно таке або щось подібне, мабуть, було в інших культурах. Я шукала якісь статті з приводу цього, але, ну, знову ж таки, Шароварщина, коли ти гуглиш англійською мовою, ти не знаходиш насправді багато інформації. Є, звісно, що певні статті, але немає цього типу якогось культурного аналізу, де порівнюється така тема в інших країнах. І вже після того, як ми з тобою записали подкаст про Шароварщину, я вночі прокидаюсь від думки: блін, так це ж орієнталізм. І просто я згадую, що по факту суть же Шароварщини, ну, суть до якої ми прийшли, в тому, що це спрощення. І таке глобальне спрощення, про яке взагалі йде мова в історії колоніальних студій, це, звісно, що орієнталізм. І тому для мене було абсолютно логічним, що третім, по-перше, мені хотілося проговорити про і цю книгу, і цей концепт. А по-друге, я подумала, що це дуже логічне продовження, тому що як і з Шароварщиною, це теж спрощення тільки східних культур. Тоді, напевно, я думаю, тут варто сказати, що ми з тобою будемо говорити про теорію, яку висунув конкретний дослідник. Ця теорія, яка була створена в 20 столітті. Однак у нас з тобою під час нашої розмови явно будемо охоплювати різні історичні періоди. І, звісно, спойлер, ми в жодному випадку не говоримо тільки в якійсь одній історичній площині, в одному якомусь часовому просторі, зрізі, по тому, як події розгортались тільки в одному столітті, або те, як є зараз. Ми усвідомлюємо, що історичні процеси є складними. Водночас, коли ми говоримо про Шароварщину, про орієнталізм, про наслідки колонізації України Російською імперією, ми завжди говоримо про, ну, власне, про ті наслідки, про те, що сталося після довгих років такої планової діяльності, поступової діяльності із знищення чи применшення певної культури. Отже, орієнталізм. Що це за книга? Хто автор? Mm-hmm. Ну, написав цю книгу американський літературний критик палестинського походження. Він, звісно, що й був в той самий час і політичним активістом, палестинським політичним активістом, Едвард Ваді Саїд. Дуже цікаво, тому що Саїд так звали мого дядька, і вона завжди така цікава асоціація. Він народився в 1935 році, помер у 2003, тобто, щоб теж, ну, люди плюс-мінус розуміли, які це рамки часу. І, якщо дуже коротко, він написав книгу, яка називається «Орієнталізм». Вона, можливо, одна з найбільш важливих книг, або, давай так, найбільш базових книг, яку читають всі студенти, коли починають вивчати постколоніальну теорію. Більше того, взагалі, самого Саїда інколи називають основоположником постколоніальної теорії. Він викладав в Колумбійському університеті, і от, да, крім того, що він написав цю книгу, він ще й основоположником цієї концепції взагалі орієнталізму. Що таке орієнталізм? Це, в першу чергу, книга, яку він написав в 1978 році, де він, по факту, намагається зрозуміти, як взагалі гуманітарні дисципліни в цьому столітті описували схід, і взагалі оця, яка от певна спрощення, стереотипізація сходу. Цю всю проблему, але знову ж таки, коли ми говоримо про колоніалізм, не з позиції тільки військової або політичної, а й з культурної. В українській Вікіпедії, здається, написано, що автором розкривається суть західного підходу до сприйняття і розуміння інтерпретації дослідження сходу і взаємодії з нею, що орієнталізм – це оце назва цього підходу. І тут дуже цікаво, тому що насправді перші, ну, ми з тобою якраз говорили про це, коли готувалися до подкасту, що якщо ви, слухачі, захочете прочитати, якимось чином захочете прочитати після цього неймовірно цікавого випуску, це була іронія, про орієнталізм, і якщо ви захочете почитати цю книжку, знаєте, що по факту все, що вам треба зробити, це прочитати вступ, тому що всі головні якісь ідеї, вони є в вступі. Далі він просто більше розкриває свій пошук,
як він проходив до якихось думок, ну, як взагалі проходив цей аналіз, але основні ці основоположні його думки, вони є в цих перших, стоїть 40 сторінках книги «Орієнталізм», так він називається «Вступ». І прямо там він одразу описує, що таке орієнталізм. Зараз ми подумали, що було б класно процитувати. До речі, з приводу слова «класно». Мені після першого випуску сказали, що я так часто говорю слово «класно», що можна робити drinking game. І я буду слідкувати за цим, щоб наші слухачі не набухались в кінці цього випуску, тому буду намагатись менше говорити слово «класно». Так от, буду намагатися зачитувати цитати, які сам переводить Саїд, але знову ж таки, Саїд не писав, як я люблю жартувати, нормальною мовою, він писав мовою достатньо академічною, тому що цільова аудиторія була трохи інша. Тому, звісно, що ми будемо намагатися спростити, якось більше пояснити просто чисто для себе на своєму рівні, тому що чим складніша мова, тим більше ти почнеш сумніватися, чи правильно ти зрозуміла, що мав на увазі автор. А автор умер. Так, жарт занадто задроцький. Занадто літературознавчий. Тут вже кілька пластів літературознавчих студій і теорій наклалися одне на одне. Але тут важливий дам коментар для того, що взагалі праця Саїда і праця Емми Томпсон «Трубадури імперії» – це такі два стовпи, на яких далі почала розбудовуватись постколоніальна критика, якщо говорити, зокрема, не тільки в культурології, а зокрема в літературознавстві теж. Тому що зараз, коли і самі автори присвятили цьому частину своїх текстів, але в цілому, навіть зараз, я коли здобувала освіту на магістратурі, я читала ці дві праці, як обов'язкові для вивчення, для того, щоб взагалі починати розуміти постколоніальні студії. Тобто це такий програма мінімум, ці дві книги, які необхідно прочитати, дослідити, розібратися в тому, що написали автори, для того, щоб далі робити спроби аналізу будь-якого тексту, будь-якого культурного явища з позиції постколоніальних студій. Я насправді дуже рада, що ти це сказала, тому що ми на культурології не вивчали орієнталізм взагалі. І оцю тему взагалі постколоніальні студії я для себе вже відкрила, коли самостійно вже почала цікавитись культурологією і тим, які культурологічні підходи є за кордоном. Тому дуже добре, що у нас вдвох є одна людина, яка прочитала це в університеті, і одна людина, яка сиділа і по-дитячому робила конспект. Так от, спереду конспект. Я почну знову ж таки зачитувати от першу цитату, яка пояснює, що таке орієнталізм. Орієнталізм – це не європейська фантазія про схід, побудована на химерах, а створений зусиллями багатьох людей корпус теорії та практики, в який протягом багатьох поколінь було вкладено значні матеріальні інвестиції. Тут важливо зауважити, так, чому я говорю саме про цю цитату, тому що автор намагається підкреслити, що орієнталізм – це не просто якась міфологія, це не просто якісь стереотипи про схід, так? А це саме цей корпус знань, корпус теорій, які були створені навколо теми Сходу. І, знову ж таки, тут цитуючи, протягом багатьох поколінь було вкладено багато матеріальних інвестицій. Чому це важливо звертати увагу? Тому що це те, на що я неодноразово тикаю пальцем, коли ми говоримо про культуру та про розповсюдження культури. Це, здається, в нас був, знаєш, третій курс культурології, і на парі з історії культури нам треба було зробити реферат. Ну, класична історія, реферат. І нам всім роздавали рандомну тему. І одна моя одногрупниця сказала, що їй дуже сильно бісить її тема, тобто вона одразу її побачила, а її тема була Київська Русь, здається. І вона почала говорити, що взагалі робити щось, якийсь реферат про якусь Київську Русь, це не цікаво. Це тобі не гіпотетичні тюдори, про яких цікаво щось робити, про яких цікаво щось досліджувати. І я в той момент, ну, знову ж таки, я була не найбільш тактовна людина на землі, я на що сказала, що проблема в тому, що Київська Русь тобі не цікава, не тому, що Київська Русь тобі не цікава, а тому, що хтось вклав дуже багато грошей в те, щоб ти знала, хто такі тюдори. Ти чомусь не знаєш, яка історія монархії в Італії? Я взагалі, до речі, не знаю, яка історія монархії в Італії. Але чомусь ти знаєш саме про тюдорів. Це тому, що, цитуючи Саїда, протягом багатьох поколінь було вкладено значні матеріальні інвестиції. І те, що якийсь аспект культури нас цікавить або не цікавить, він пов'язаний з тим, хто скільки в це гроші вкладав. Тому що культура – це не якась структура в вакуумі, яка просто собі існує, і ми просто якимось чином її розуміємо. Музеї – це інституції, да? Там театри – це інституції. Це все структуроване знання, яке кимось зроблене, кимось інвестоване, і залежить від того, хто був при владі, у кого були гроші, грубо кажучи. Те ми з вами і бачимо в гіпотетичних музеях. Якраз повертаючись до цієї цитати, яку ти навела з вступу Саїда в його книзі «Орієнталізм», тут важливо зазначити, що це всі ці теорії, всі ці вчення, міфи, корпуси текстів, які були складені, вони були створені європейцями. Тут важливо розуміти, що це не
представники східних народів самі про себе написали такі матеріали і сказали, будь ласка, вивчайте нас за оцими текстами. Ні, це свідоме прагнення певних європейських народів, їх був ряд. Це не значить, що був якийсь тільки один народ, який так робив, наприклад, тільки французи. Звісно, ні, багато різних європейських націй, представники цих націй досліджували Схід, але, власне, робили це зі своєї позиції, керуючись своєю методологією, своїми вихідними даними, створювали уявлення про якийсь дуже абстрактний, дуже узагальнений схід, якийсь нерозрізнений, а отакий великий схід. Там уявімо, що на мапі у нас є Європа строката з різними країнами, і є великий схід. От про нього. Як одна пляма. Так, і одна така велика пляма. І для того, щоб зрозуміти, що там в тій плямі, та ну пляма. Ми зараз не принижуємо, не зменшуємо, ми зараз просто хочемо вам візуалізувати це. І от, щоб дізнатися, що там в тій плямі, що там з людьми відбувається, дослідники вирішили самостійно написати певні матеріали, за якими потім багато поколінь формувало уявлення про те, якою є культура оцієї плями, цього абстрактного великого сходу. Саїд зараз буде ідеально підкреслювати твою думку. Формулювання тверджень про схід – узаконення певних поглядів на нього, викладання певних дисциплін про нього, упокорення його, управління ним. Тобто йдеться про орієнталізм як західний спосіб панувати над Сходом, реструктурувати його і здійснювати над ним владу. І отут важливо також відмітити, що мається на увазі, коли ми говоримо про владу, яку ти отримуєш, коли щось стереотипізуєш. І оцей момент ми трохи намагалися розібрати в Шароварщині, в цих всіх розмовах, що засовуючи щось величезне, і тут Фаля, ти якраз використовувала цю думку про пляму, щось таке всеохопне, величезний простір, тому що Схід відносно Європи, він дуже великий. Намагання його втиснути в тікість в декілька абзаців стереотипів, вони допомагають владарювати, краще засовувати їх в певні стереотипи і дають оце відчуття якогось контролю над величезною, безконтрольною, абстрактною, такою темною плямою, да, яка абсолютно не зрозуміла, тому що вона величезна. Я думаю, що це і викликало певний страх. І насправді зараз, коли ми навіть уявляємо Схід, ми насправді не уявляємо, наскільки він розрізнений. Тому що я пам'ятаю, що я говорила з другом, він з Індії, і він якось мені сказав, що йому було супер смішно в розмові з французом та бельгійцем, як вони говорили про те, наскільки в них різні культури. Він дуже сміявся, каже, що в мене з моєю дружиною, яка просто з сусіднього штату, мови різних мовних груп. Її мова ближча до вашої французької, ніж до моєї. При тому, що Індія – це одна країна, і я в той момент подумала, наскільки я взагалі не розумію розміри цієї країни, да? Наскільки я не розумію, наскільки вона розрізнена, і знову ж таки, це одна країна, і це один елемент Сходу. Той час, як коли ми говоримо взагалі про Схід, і це теж намагається пояснити нам Саїд, що Схід – це і Китай, це і Японія, це і Індія, це і Єгипет, Близький Схід. І Африка. Тобто, що Схід – це супер… Тут цікава штука, що Саїд відмічає слово «орієнт» і слово «схід». В українському перекладі, до речі, та книжка ж є в українському перекладі, це не супер відчувається, тому що «схід» переклали як одне слово. «Орієнт» він має на увазі як простір не географічний, а культурний. Тобто, це ось такий, давайте, як… Ми говорили про цю пляму, про цю культурну пляму. Це буде орієнт. Схід в книжці використовується вже як географічне поняття, тобто щось, що знаходиться на сході. Тому також, що цікаво, він написав, далі буду цитувати, орієнталізм об'єктивно слід розглядати як знакову систему, яка виражає європейську атлантичну владу на Сходу, а не правдивий дискурс про Схід. Те, що якраз Валя ти сказала про те, що типу, да, це не правдива інформація, яку отримували люди в Європі від людей зі Сходу, а це те, як люди Заходу інтерпретували собі самостійно, ну, грубо кажучи, я не знаю, що відбувається в Китаї, і все, що я можу зробити, це подивитись іншого українського блогера, який побував в Китаї і намагається мені пояснити китайську кухню через вареники, тому що в них же теж є вареники, да, вони просто інакше називаються, але вони ж в них є. І оце спрощення для того, щоб просто було легше переварити цю іншу культуру, це по факту те, що є оцією частиною орієнталізму. Далі починається дуже важлива тема, за яку Саїда так сильно поважають, про те, що він говорив, що орієнталізм – це дискурс. Якщо чесно, щоб пояснити, що таке дискурс, ми вчора з Валею дзвонювали спеціально вночі, щоб думати, як краще пояснити слово дискурс, тому що це слово, яке усюди є, слово в дискурсі, але воно насправді не має якогось чіткого пояснення. От. І
Валя, може в тебе є якась ідея, як краще пояснити, спрощено, звісно, щось пояснити слово дискурс? Слухай, ну мені здається геніальніше, ніж наше нічне творіння вчорашнє про київський торт, бути просто не може. Тому що вчора ми з Маріам дійшли згоди, що пояснювати дискурс ми будемо через аналогію. І оскільки це була ніч, і нам, звісно, хотілося з'їсти чогось солодкого і взагалі, ну, як вночі думати про дискурс, то трохи складно. Тому нам прийшло на думку київський торт. Коли нам приходить на думку київський торт, у Маріам в голові може виникнути рецепт київського тортика. Або її досвід приготування цього шедевру кулінарії. Або те, чи подобається, чи не подобається їй крем. Або яка там етикетка, яка їй подобається, новіша чи старіша. Або взагалі магазин Рошен. Да. Мені, наприклад, це може стати асоціацією потягів і там мого дядька, який завжди віз з Києва додому кілька київських тортиків. І так само я мусила йому вести в гості ці тортики, тому це подвійна конотація. І, відповідно, все це є дискурсом про київський торт. Тобто вся система знаків, спогадів, взагалі асоціацій, будь-яких конотацій, прив'язаних в нашій з вами свідомості до цього явища, є дискурсом про це явище. І разом з тим, от вся ця множинність знаків і символів, вони і створюють сам дискурс. Тобто дискурс і є цією множиною, і ця множина створює дискурс. Та, власне, воно не може існувати одне без іншого. І так само, коли ми в будь-яких інших випадках будемо використовувати це слово, просто можемо тримати собі в голові, що в цей момент Валя з Маріам говорять про щось, що має в собі багато різних символів, асоціацій, і точно не є якимсь одним чітким визначенням поняття. Тобто дискурс про київський торт – це не сам фізично торт лише. Да, це все. Це все, це всі сенси, всі асоціації, всі історії, які є там у тебе, Валя, у мене, які я там читала на сторінці Вікіпедії. Там була десь історія про те, наскільки, ну, якась міфологія, як він був створений і так далі. Да, і типу, от це дуже важливо. І якщо ми замінимо зараз слово «київський торт» на слово «ріеталізм», тобто це все, що оточить там у сходу. Це всі стереотипи, це, не знаю, це наші якісь спогади, наші якісь сказки, це з кухні, яку ми асоціюємо з кухнею сходу. Тобто, оці всі, я не знаю, зараз, звісно, хочу пояснити слово дискурс чи слово ноосферу, але все те, що якби оточує, те, що літає навколо цього слова в позиції сенсів, да, воно і є цим дискурсом. Я думаю, що якби Мішель Фуко почув, а Мішель Фуко вів слово дискурс в цьому понятті, якби Мішель Фуко почув, як ми з тобою пояснюємо слово дискурс, я не думаю, що він був би дуже радий, але слава Богу, він не з нами. От. І тут мені хочеться також ще раз цю тему підтвердити, що Схід – це що роблять взагалі орієнталісти, саме у розумінні Саїда. Саїд казав, що орієнталісти – це люди, які займаються оцією темою, оцим спрощення Сходу для людей Заходу. І по факту всі, хто говорять про це все, ті, хто говорить про Схід, хто вивчають Схід, знову ж таки, ми говоримо про 20 століття, зараз це, звісно, вже так не сприймається. Але на той момент Саїд казав, що всі, хто займається навіть в академічній сфері вивченням Сходу, вони займаються орієнталізмом. Тобто вони є орієнталістами. Саїда, до речі, критикувала за те, що він привласнив в якому сенсі собі слово орієнталізм, і через це воно несе тільки негативну конотацію. Але тут ще треба цікаву штуку пояснити, що Саїд також підтверджує, що якби Схід, оцей образ Сходу, він спільний один, а от інтерпретація Сходу, вона може бути різна. Наприклад, він пише про те, що є фрейдійський Схід, тобто те, як, наприклад, в теорії Фрейда інтерпретується східна культура. Є шпенглерівський Схід. Тут зараз культурологи мають згадати Шпенглера та його якесь прийняття Сходу. А ті, хто не знає Шпенглера, і не треба. Є орієнталізм або сприйняття Сходу італійський, італійського походження. Є оцей орієнталізм німецький. Тобто, що є певний корпус сприйняття Сходу, в різних країнах він різний. І отут була дуже класна ідея у Валі, що ми поговорили про те, а який взагалі український орієнталізм. Та, знову ж таки, спойлер, ми не будемо казати, що в Україні немає орієнталізму, і українці дуже чітко розуміють всі тонкощі культур різних народів Сходу. Це було б ілюзією, якби, ну, і таку самообманом, я би так навіть сказала. Ні, насправді в Україні сприйняття, скажімо так, народів Сходу має два вияви. Давайте так, з однієї сторони, багато народів Сходу не були для українців чужим і невідомим явищем, да? Мається на увазі, як їхня культура, скажімо так. Тому що, умовно,
зараз дуже умовно, там для француза відстань до народів Сходу, вона все ж таки там більш відчутна. І через певні завойовницькі війни або через сусідство з іспанськими землями вони могли відчути доторк безпосередній до цієї культури. В той час, як ми в Україні на території української держави протягом багатьох років, ми жили в безпосередньому сусідстві з представниками цієї культури Сходу, загальної такої картинки. Якщо ми говоримо з вами про турків, якщо ми говоримо про Османську імперію, якщо ми говоримо про Кримське ханство, то це все, всі ці народи і їхні культури є репрезентацією оцього великого міфу про Схід. Більше того, ми, якщо ми будемо занурюватися глибше в історію, то, звісно, в період Київської Русі постійна боротьба з набігами різних народів, якраз таки зі Сходу, теж створювала в українців чіткий образ ворога та, власне, що той, хто несе небезпеку. І це було способом сприйняття цієї культури. Тобто було чітке розуміння, в яких взаємовідносинах український народ перебуває з тим народом, що це є ворог. Та, власне, коли це було частиною захисту інтересів своєї держави. І тут не йшлося там про детальне дослідження культури. Разом з тим, ця культура не була аж такою чужою, тому що під час боротьби був постійний контакт з носіями цієї культури. Якщо ж ми будемо говорити про період, коли Російська імперія панувала на значній частині сучасних українських земель, коли, власне, Російська імперія постійно вела боротьбу з різними іншими імперіями. Однією з таких імперій є, власне, ну, як сьогоднішня Туреччина. І за рахунок того, що Росія перебувала в цій війні, Україна, як українські землі, як частина території Російської імперії, перебували під впливом цього сприйняття турків як ворогів. І, власне, це сприяло тому, що формувалось через російську пропаганду імперську, формувалось сприйняття турецької культури як якоїсь спрощеної культури, як якоїсь нецікавої, як якоїсь дикої. Тобто, що це якісь нецивілізовані люди, які варвари, які постійно жорстокі. І разом з тим є висока російська культура і інтелігенція, яка, власне, протистоїть цим варварським завоюванням. І в цьому частково в цьому наративі теж перебувало українське суспільство. В 20 столітті це почало змінюватися. Ну, звісно, цьому сприяли там різні історичні події, але, зокрема, там розвиток науки. І в Україні, коли було засновано Українську академію наук, то, власне, вчений, ім'я якого, ну, зараз для багатьох українців стало більш відомим, зокрема завдяки фантастичній праці Соломії Павличко, Гатангел Кримський, він був безпосередньо сходознавцем і дослідником Сходу. І він був дотичний до створення взагалі появи Української академії наук. І він, за його ініціативи, було створено Інститут сходознавства. Тому що він сам теж був дослідником давніх текстів. І тут варто сказати, що він досліджував і турецькі тексти, тобто він досліджував культури Туреччини, він як філолог більше все ж таки досліджував, хоча, як зауважила Соломія Павличко, він всі праці починав свої називати зі слова «історія», хоча він не був істориком. Це теж цікавий такий хід. І, словом, він наполягав на тому, що в Україні мають бути засновані окремі кафедри для дослідження різних народів Сходу, він все ж таки більше уваги зосереджував на Близькому Сході. Для того, щоб можна було працювати безпосередньо з першоджерелами, мовою тих народів, яких вивчають. І в нього, наприклад, був такий цікавий в роботі принцип, що він завжди спирався в своїх роботах на першоджерела. Якщо він знав, що десь віднайшли нове перше джерело, яке було важливе для його праці, а він, наприклад, дописав якусь роботу, але в нього не було ще цього джерела, він міг відкласти свою роботу, допоки він не отримає це перше джерело в руки, щоб прочитати його і мати, ну, ніби як правильне і не зашорене оцим стереотипами уявлення. Водночас він був продуктом, ну, дуже жорстоко так казати, певно, але все ж таки освіти і того культурного пласту, який в той час був, і тих можливостей, які були, звісно, не завжди він міг бути таким, ну, незаангажованим, скажімо так. Ну, і в цьому контексті я сьогодні якраз Марям скидала цитату, яку я вирішила, що вона буде ідеально показувати, власне, те сприйняття, яке є орієнталізму.
Це, до речі, хороша ілюстрація того, що, ну, як для того, щоб розуміти якесь явище, треба його справді вивчати і розуміти не тільки віддалено в часі, а й розуміти сучасні контексти, і розуміти, як люди самі себе усвідомлюють. І дуже цитую тут з книги Соломії Павличко про Агатангела Кримського, що Схід мав історію, однак не мав сучасності. Остання позиція вкрай суттєва. Академічний орієнталізм 19 століття цікавився передовсім класичними періодами, сучасний Схід його не обходив. Тобто оця завмерла в часі якась, скажімо так, ну, вигляд, завмерлий в часі вигляд Сходу, він був цікавим для дослідження. Бо в ньому були всі найцікавіші епізоди, які були потрібні. Якісь завоювання, певні культурні явища, якісь герої тощо. Але що було з сучасним Сходом, менш цікавило людей. І, власне, Агатангел Кримський, він вивчав різні мови Сходу, він був поліглотом. Але коли він наприкінці 19 століття поїхав до Лівану і спробував там спілкуватися з місцевими людьми арабською мовою, яку він прекрасно вивчав в своїй роботі і в університетах тощо, він зрозумів, що він з ними спілкується абсолютно архаїчною мовою, що сучасні люди не спілкуються так, як він з ними говорить. І він не розумів ні їхньої мови, ні вони не розуміли його, і, відповідно, це хороша ілюстрація того, як орієнталісти відірвано від самого Сходу вивчають Схід, мають про нього уявлення, а коли зіштовхуються з ним в безпосередньому контакті, то розуміють, що Схід не такий, яким він їм здавався. Ну і тут, я думаю, що таким просто родзинкою, можливо, навіть цікавіше буде, щоб наші слухачі про це теж подумали. Прекрасний образ для орієнталізму – це образ Роксоляни, якщо говорити про український контекст. Тому що ми нею ніби як захоплюємось, що вона така молодець, хитрунка, вона там все змогла всіх обкрутити, і султана, і змогла досягнути свого. Водночас ми в цьому уявленні про Роксоляну ніби як нівелюємо всю там мудрість, всі досягнення тих людей, які були поруч з нею, державних діячів і тощо. Тобто вона нам здається мудрішою і кращою, тому що вона своя і вона нам ближче. При тому, що я, здається, це ж серіал був «Золотий вік», і дуже цікаво бачити, як, до речі, там акторку звати Маріам, яка грала десь Роксолану. І дуже цікаво бачити, як там вона абсолютно, звісно, що вона абсолютно інакше виглядає. І це теж про те, що ми говорили з Валю, що не тільки ми, люди, які знаходяться на теж в розумінні є Захід, не тільки ми спрощуємо Схід. Да? Культури Сходу теж спрощують нас. Але те, що говорить Саїд, і тут важливо це саме для колоніальної теорії, чому це все взагалі колоніальна теорія? Тому що так, і Захід, і Схід себе одне одного спрощують. Але проблема в тому, що тут ми говоримо про ситуацію, коли у західних крих є колонії на Сході, і вони спрощують оці культури своїх колоній. І тобто таким чином це не просто якесь там рандомне спрощення, це спрощення від імперії, спрощення якоїсь колоніальної культури, а чим більше ти її спрощуєш, тим більше ти якби підтверджуєш важливість своєї культури. Те саме, що робили з нами абсолютно часто російська культура, для того, щоб підтвердити, наскільки важливий Толстоєвський, ми підкресливаємо, що української мови не існує, да, що це наречі і так далі. І оце якраз така типова історія, тому, знову ж таки, в думці Саїда ми не говоримо, що тільки Захід спрощує Схід. На жаль, це, як я розумію, одна з розумовних здібностей нашого мозку щось спрощувати. Це не означає, що ми маємо, не маємо заглиблюватись, але це нормально спрощувати, особливо, якщо немає ресурсів дізнатися інформацію якось інакше. Що тут намагається пояснити Саїд, ненормально використовувати це спрощення як демонстрацію влади через ну, ці відносини ієрархії, де імперія спрощує навмисно, щоб краще управляти. І звісно, що в ситуації книжки «Орієнталізм» в більшості випадків Саїд говорить про Великобританію та Францію. Знову ж таки, ми говоримо про був певний культурний аспект і історичний 10 століття. Це, здається, сказав колись Снайдер, і мені дуже сподобалася ця фраза, що Європа своє імперіалістичне минуле не відрефлексувала, а просто програла всі свої колоніальні війни. До чого я веду? Що в момент, коли Саїд писав цю книгу, оці колоніальні війни, коли країни, які колись були колоніями дуже довгий час, наприклад, Франція або Великобританії, починають
вигравати ці війни і починають мати цю свою незалежність, яка їм не потрібна. Тому саме в той момент ця книга була дуже важлива, тому що вона якраз піднімала оці всі проблеми. Ми ще вчора, коли розмовляли з Валею, подумали, що тема взагалі достатньо складна. І ми вирішили, ми дійшли до консенсусу нашої наукової спільноти, що ми будемо пояснювати це все через Аладдін. Тому що нам треба було вибрати культурний продукт, щоб ми точно знали, що всі його бачили, але при цьому нам також хотіли трошечки додати легкості в цю комунікацію, тому що мені здається, що після слова дискурсу люди могли виключити подкаст, а я їх абсолютно не зрозуміла. От, тому, коли ми говоримо, якщо, наприклад, Аладдіна, то оце все те, що ми... насправді, Аладдін, це про що? У нас є якийсь Багдад. Багдад, насправді, це реальне місто. Типу, це є реальна країна з таким містом. В той самий час ми бачимо, згадуємо, будь ласка, палац. Палац – це Тадж-Махал. Він нагадує Тадж-Махал. Немає таких палаців в ісламській, якщо це іслам, якщо ми не цікавимо, що це іслам, в ісламській культурі. В той самий час, якщо ми думаємо, що це ісламська культура, немає таких костюмів, прости господи. Тобто, ми прекрасно всі розуміємо, що так не вдягались жінки ніколи. Тобто, ні зараз, ні тоді. Єдиний момент, де так вдягались жінки, як вдягалась Жасмін, це образ, який був створений західними художниками про схід. Дуже часто, до речі, тут тема того, як сексуалізуються жінки. Дуже часто образ жінок східний, він сексуалізувався. Тобто це і танець живота, і типу, і цей палкий характер. Це відображено в картинах. До речі, також дуже цікаво було аналізувати, як зображували жінок на сході, здається, це був Ліван. В Лівані європейські художники, тобто вони дуже гарні, сексуалізовані, там, Жасмін. І бачити картини тих самих художників з того місця. І вони там просто, звичайно, взяні жінки, які працюють. І це дуже-дуже цікаво. Тобто, і знову ж таки, це один той самий період. Тому оцей весь корпус уявлень, який нам дає Аладдін, ось це дуже класний приклад того, як можна спростити. Знову ж таки, просто уявіть собі, і думаю, що тут класно було б прийти через порівняння, що є якийсь мультфільм зі словом «Київ», з містом, яке називається «Київ», де стоїть головна будівля, яка нагадує «Білий дім». І при цьому всьому люди вдягнені, як в кліпі Руслани. От приблизно от десь така мішанка, яка не є репрезентацією, але оскільки це масовий продукт, він є дуже популярним. Тут він є популярним, і це спосіб, через який ми дізнаємо щось про схід. Ну, звісно, коли я кажу «ми», в мене був трошечки інше перше джерело деяких культур Сходу, але в більшості випадків. Знову ж таки, про іракську культуру я нічого не знаю, крім слова «Багдад». Якщо я переплутала, до речі, місто, було теж дуже успішно. І тут... Говорячи, знову ж таки, про Аладдін і так далі, мені хотілося б трошечки поговорити про те, наскільки важливим є оце протиставлення Сходу і Заходу. Тобто, коли ми говоримо про Схід, ми ж не просто говоримо, що є якась, знову ж таки, чисто географічно, вони знаходяться в різних сторонах. Да? Вони начебто протилежні одне одному. І ця думка про протилежність, про плюс-мінус, вона дуже часто відіграється саме, коли спрощують і говорять про Схід. І тут є, також буде цитата Цаїда, що головним складником європейської культури є саме те, що зробило цю культуру гегемонійською у тій самій Європі, так і поза її межами. Тобто ідея про європейську ідентичність як вищу супроти всіх неєвропейських народів та культур. І тут, знову ж таки, ми згадуємо історичний контекст, да, коли є оця сприйняття, що європейська культура, вона є головною. Тобто це точка, з якої ми оцінюємо розвиток цивілізації, культури і так далі. Знову ж таки, була дуже цікава розмова з тим самим моїм другом з Індії, де ми всі полемізували якраз оцю тему. Цікавий момент, що він не читав орієнтарізм, він просто розповідав якісь свої, знаєш, історії життя. І ми засиділи разом з другом, і він каже, що я відчуваю, що моя культура дуже сильно спрощується, що насправді нікому не цікаво проаналізувати, наскільки моя культура більш древня, тому що я в Європі відчуваю, наскільки люди з повагою та з таким певним пієтетом ставляться до своїх руїн, то самий час, як в мене в країні, є речі набагато більш старі. І ми були тоді з другом, і друг почав говорити, що, можливо, ти не правий, на що мій друг Зинті сказав, скажи, якби я не знав, хто такий Бетховен, що б ти про мене подумав? Мій друг сказав, що я подумав, що ти, мабуть, не дуже освічена людина. Він сказав, окей, а ти знаєш хоча б одного індійського композитора?
І ну, ми всі замовкли, тому що ми, звісно, що нікого не знали. І він каже, що при тому, що є індійська школа музична, тобто так само є як класична теорія музична західну штибу, є таке, є насправді набагато більше всяких шкіл, всяких, боже мій, бачите, як орієнталізм вилазить. Є багато різних шкіл в Індії самі, з різними підходами. І насправді вони дуже сильно вплинули на те, як західне суспільство бачить музику. І він каже, що, і мій друг сказав в той момент, що бачиш, ти не знаєш жодного, хоча насправді їх дуже багато. І оце протиставлення, що начебто є оця культура головна, а все інше начебто вимірюється тим, наскільки... Насправді ми це зараз відчуваємо дуже часто саме в комунікації з європейцями, що вони начебто оцінюють українців з позиції, наскільки вони європейці, так? Навіть зараз, коли ми говоримо, навіть наше намагання політично стати частиною Європейського Союзу, все одно відчувається оцей дискурс, наскільки ми європейські, достатньо ми європейські, щоб бути частиною Європейського Союзу. Да? І на це ми, як українці, полемізуємо, скільки ми маємо знищити імперію, щоб стати достатньо європейцями. Да? Ми маємо знищити Росію для цього. І, як на мене, тут також цікава є фраза «Схід допоміг визначити Європу як свій контрастний образ, контрастну ідею, особистість, контрастний досвід». І тут стає теж логічним, що коли ми краще розуміємо, що є нашою протилежністю, ми начебто краще розуміємо, що є ми. Тобто, якщо десь там, десь на якомусь сході не цінують права жінок, то ми тут цінуємо права жінок. Тому ж таки, я зараз дуже сильно отрую, тому що країни бувають різні і так далі. І мені дуже також сподобалась фраза, вона, можливо, не буде дуже зрозуміла само з першої інтерпретації, але я спробую. Схід не просто є там, як і зрештою, і Захід не просто є тут. Що мається на увазі? Це не просто хтось там визначив, що десь далеко є якийсь схід, і він там просто існує. І ось так якось вийшло, що Аладдін – це єдине, що ми про нього знаємо. Є певна послідовність, знову ж таки, вкладень в культурні образи, те, як ми досліджували. Є певна політичні передумови, чому ми саме таким бачимо схід або захід, або взагалі будь-яку країну. Тобто, що це не просто якесь знання вакуумі, не просто якась об'єктивна інформація, яку ми просто знаємо і живемо з цим далі. Тут у мене питання. Дивись, ми з тобою говорили про те, що орієнталізм і взагалі оце створення цього колективного міфу про схід було можливе за рахунок досліджень, які проводили там різні науковці. А водночас, після виходу книги Саїда, коли про це явище, про це з'явилася негативна конотація, було вказано на те, що ці дослідження проводяться з позиції там імперської, проводились, да, і це уявлення применшує насправді значення різних культур і різноманіття народів і їхніх культур. Пройшов певний час, і зараз ми говоримо про те, що в цілому в Європі, да, про цю множинність культур, ми говоримо про те, що ми всі різні, ми всі приймаємо одне одного. Тобто, чи можна сказати, що зараз немає цієї політичної заангажованості у сприйнятті Сходу? Чи тепер дослідження Сходу стали об'єктивними, позбавленими цього політичного контексту, який, очевидно, був в часи колонізації? Ти знаєш, перед тим, як колонізувати, да, там, і думати, і говорити якимись класними культурологічними словами, я наведу такий приклад. Я люблю онлайн-курси. І весь час проглядаю якісь онлайн-курси про культуру. І от я займаюся цією справою, ну, десь, можливо, вже років 10 мінімум. І от, зазвичай, коли я гуглю якісь онлайн-курси, ти просто гуглиш, там, не знаю, History of Art. І ти, зазвичай, бачиш стандартно історію Греції, да, там, певне мистецтво Греції, потім ти бачиш історію Європи, стандартний імпресіонізм, да, Ренесанс і так далі. 2 роки тому я відкрила новий онлайн-курс, він теж безкоштовний, на Khan Academy. Валя, щоб ти розуміла, я відкриваю, а там аналізується композиція з позиції африканських артефактів. І кожна тема, яка була про історію мистецтва, вона розкривалась із позиції також, там були відео європейської. Наприклад, про імпресіонізм, там не було просто про імпресіонізм і все. Там було також про японізм. Японізм – це те, як по факту імпресіоністи в якому сенсі апропіювали певні композиційні навички японського мистецтва. Наскільки японське мистецтво вплинуло на імпресіонізм. Інший час, коли ми говоримо про модерністів, вони говорять про те, наскільки африканські маски певних африканських країн вплинули на те, як Модільяні або Пікассо створювали свої роботи. Оце для мене дуже важлива ознака, що, звісно, що все одно більше інформації, звісно, що буде про імпресіонізм, але те, що ми нарешті починаємо, перестаємо ігнорувати
Да, тобто зараз, наприклад, теж, коли ти дивишся на програму, я дивилась на програму в Гарварді історії мистецтва, там написано History of Western Art. Тобто, якщо раніше ми відкриваємо книжки і написана історія мистецтва, то там якимось чином все одно історія мистецтва виходить тільки з Заходу, да? Або вона концентрована на Заході. То зараз, принаймні, ми говоримо, що це мистецтво Заходу, і що є насправді велика частина ще світу, яку ми... Тобто, я думаю, що спрощення нікуди не ділось, тому що, як я говорила, здається, на другому чи на першому, не пам'ятаю випуску, що це оця махіна культура, це махіна, яка дуже повільно повертає. Я думаю, що ми будемо ще дуже, ми в процесі повернення, але те, що з цією книгою цей процес точно почався, і його було абсолютно важко ігнорувати, попри критику, яка є у Саїда, це точно так. Хоча, знову ж таки, стереотипізація Сходу, вона все ще є і в фільмах. Да, знову ж таки, Аладдін вийшов за 20 років після книги Саїда. І як ми бачимо, що він є таким абсолютно збірною селянкою. Боже, я згадала, що там був слон замість верблюду. Тигр. Да, і тигр, боже мій, да. Ну, типу, просто я чого фейспалмлю, тому що це конкретні атрибути Індії, а не Іраку. Але от, да, і тому я думаю, що точно суф є, а просто він, найголовніше, що мені здається, є, що ми все визнаємо, що спрощення існує. Да? Типу, і що це спрощення, знову ж таки, за Саїдом, пов'язано також з тим, що певний час це було вигідно певним культурам спрощувати інших. Тому що, коли ти говориш, що культура українцям це тільки про сало, це означає, що українську культуру можна стерти і замість цього продукувати свою. Так само і тут, коли ти говориш, що культура Африки – це тільки маски, і що культура Африки – це все одна країна, да, як дуже часто буває, що всі говорять про Африку як про одну країну, таким чином ти якби нівелюєш значущість культури цих людей, взагалі значущість цих людей, а їхню агентність, і їх якби легше використати для своїх певних якихось да, там цілей. Рабовласництво і так далі, або там для того, щоб створювати якийсь ресурс. Так само, наприклад, там з культурою Індії, да, ми спрощуємо її максимально до карі, забуваючи, скільки там мов, забуваючи, скільки там релігій, забуваючи, скільки там архітектурних пам'яток, що це було величезно, що це була і є величезний культурний пласт. Але знову ж таки зараз набагато легше про це говорити, да, тому що є оцей концепт, що звісно, що коли приходить. Ну, ми зараз можемо дивитись фільми і говорити, це орієнталізм, тобто це спрощення. І це дуже цікаво, ми про це поговоримо з тобою в наступному випуску, але це не могла не сказати, що дуже цікаво, що і ми, як українці, теж сприймалися різними культурами, як Схід. І насправді певні стереотипи, про які говорить, бо звісно, що в своїй книзі «Орієнталізм», Саїд, звісно, що говорить про популярну культуру і про те, як масова культура створює ці стереотипи. Да? Наприклад, він пише, що орієнтал, тобто людина Сходу, в цій масовій культурі ірраціональний, розбещений, наділений дитячим розумом, інший, натомість європейць, раціональний, доброчесний, зрілий і нормальний. Це дуже цікаво, що насправді замість слова «орієнтал» тут можна поставити слово «українець», і ми замість слова «європейць» поставити слово «росіянин», та таким чином у нас буде українець і раціональний, розбещений, наділений дитячим розумом, а росіянин весь такий раціональний, доброчесний, зрілий, і слово «нормальний» теж дуже цікаво використовується. От, і тут би, мабуть, мені хотілося трохи поговорити, оскільки Саїд сам ну, зачіпає цю тему, і він говорить про те, як, наприклад, сама масова культура створює певні стереотипи про той самий іслам. Мені, думаю, що було б класно поговорити класно. Можете зараз трошки чарочку хильнути? Було б в тему поговорити про, можливо, ти, Валя, пам'ятаєш, або в тобі приходить в голову якась стереотипізація Сходу в масовій культурі, там, в фільмах або серіалах. Окей, давай такий трохи політично заангажований момент, що після 11 вересня в багатьох фільмах типово там показували представників арабських країн як терористів. Та, і взагалі іслам став ототожнюватися з тероризмом. Це якщо говорити про таку типову там поп-культуру. Потім я ще згадую, в нульових було дуже популярні оці всі, знаєш, ці хустинки з монетками, ті, що є, по суті, якщо говорити там
ну, давай, для українців ми не можемо казати, що українці не захоплювали Індію, тому для нас це не було культурною апропріацією, але в цілому, якщо так сказати, то це оцей елемент використання частини національного костюму індійського, да, індійських дівчат. Оце така частинка. Потім в якийсь момент, мені здається, от так почалась іронізація з цих фільмів індійських теж, оце з Болівуду, оці всі пісні, почались насмішки, там переозвучка кадрів з тих фільмів, висміювання традиції, показувати якісь. Да, можливо, вони для нас смішні, ці якісь явища, але в цілому це стало як така насмішка з цього пласту певного культурного. От я згадую якісь, ну, такі речі, те, що мені спадає на думку, коли ми говоримо про різноманіття цього смішного якогось прийняття сходу. Я ще, знаєш, згадала, бо ти згадала про ті штучки, які двінять. Просто, господи, не радіть красивий, була Амура. Да, точно, точно. І ми насправді з тобою поняття не маємо, звідки вони натякають вона родом. Просто ми єдине, що ми пам'ятаємо, що вона і була явно з солярія, тому що там людина була точно завтра загаром. Вона була родом з солярія, так. І нам весь час натякало, що в неї екзотична кров. І от знову слово таке екзотика, да, яка замінює географічність. Ну, власне, це підміна оцього, це просто підміна. Оцей загальний образ. Ти про це вже частково згадувала, коли говорила про традицію сексуалізації жінок східних. І, власне, тут теж оця екзотичність, це було таким одним з виявів. Власне, ця екзотика, вона проявлялась там і в зовнішності, І поведінкою. Так, і натяк на якусь загадковість. А ще, прости господи, серіал «Клон», який був дуже популярний. І якраз оце там, типу, намагання пояснити, як же ж влаштований цей складний схід, от як там. Загадковий схід. Так, і я ще згадала про стрілки, чорні стрілки. Так, да. От. Підведені, я Валю показую в камеру, вибачте. Да, прямо знизу підведені. І це теж дуже цікаво, що зараз є велика кількість ютуб-туторіалів, які вчать східних дівчат не фарбуватись в цьому східному стилі. Тому що цей момент, коли ти підводиш нижнє повіко повністю зсередини і ззовні, це типу типовий спосіб, чи краще підкреслити свою ці, ну, тобто, що, мовляв, типовий такий стереотипний мейкап. Тому в тому самому клоні, якщо ти згадаєш, в них типу був, ну, супер нафарбовані очі. Я, власне, тому і згадала, що, тому що, ну, по-перше, тому що очі стереотипно це єдине, що промовляє оці очі, які заманюють, значить, чоловіків. Стереотип, власне, в цьому і полягав, да, власне, це показати, цю загадковість певну. Таке, можливо, не дуже комфортне питання, але, ну, я ж думаю, що ти неодноразово стикалась з цими стереотипами. Так, да, просто ти говориш про, ну, слово екзотика і про очі, і в мене просто тригерить вся, ну, да, з моєї позиції, коли я читала, звісно, перший раз орієнталізм, в мене була інша історія, тому що, звісно, що одна справа, коли про стереотипізацію українців читає громадян Сполучених Штатів, читає і думає, ой, як цікаво, українців стереотипізували. А інша, коли ми з тобою це читаємо, і такі, бля, це ж моє життя. І от я в різних моментах стикалася з таким спрощенням. Звісно, що будь-який культурний продукт, який в якомусь сенсі трошечки натякав на схід, автоматично в школі був асоційований зі мною. Тому я ненавиджу Діму Білана не тільки тому, що він русня, а ще тому, що він написав пісню «Моя мулатка шоколадка». І абсолютно пофіг, що мулати – це не я. Абсолютно. Але ця пісня – це була, це те, що включало, коли я заходила в кімнату. Потім пісня «Чорні глаза», просто господи, боже ж ти мій. По-перше, так, це дуже цікаво, що це російський шлак, але в якийсь момент вийшла пісня в нас «Джимі-Джимі Ача-Ача». Здається, від якоїсь Наталії, так звали цю прекрасну співачку. Нічого немає перелому співачку, просто мені зіпсували життя тоді до півроку. Але це я говорю про якісь комічні історії, були більш неприємні. Скажу чесно, наприклад, це був мій перший хлопець, мені тоді було 17 років, чи 18, прости господи. І ми сиділи в кафе, і бармен в цьому кафе, або офіціант в цьому кафе, він був знайомий цього хлопця. І ми сиділи разом, і цей офіціант при мені питає мого хлопця, де ти достав таку екзотику?
Мені було 18, і я дуже чітко тоді дізналась, що в мене немає імені, да, в мене немає походження, я екзотіка. Тобто оце є певний також якийсь кінк або фетишизування або сексуалізація оцих певних екзотичних жінок з натяком на те, що з ними твій сексуальний досвід буде інший. Я, чесно кажучи, не можу порівняти, чи є. Мені те, що це залежить від людини, а не від походження, що, мовляв, оскільки там інші правила, да, ми знову ж таки робимо це протиставлення, в нас тут такі правила. Вибачте, але ну всі за замовчуванням з дитинства вивчають Камасутру. Це ж очевидно. Хіба ні? Я не розумію. Це ж один зі стереотипів теж. Ну, власне, чому оця екзотика дорівнює там сексуальність певна? Тому що, о, там, Камасутра. Це щось таке пікантне. Та книга, яку читають всі на сході. Ну, замість букваря. Не буквар перша книжка. І от були такі, тобто, історії, де я відчувала, що в певному сенсі, ну, майже завжди, в більшості випадків, коли там в певному віці мені писали хлопці, що типу там не кімін, ну просто подкатувати, це майже завжди було щось пов'язано зі сходом. Тобто це було або щось про Шахерезаду, або щось про Жасмін, або щось про Ашварю Рай. У Ашварі Рай зелені очі, зелені. У мене не зелені очі. Але, тобто, це зараз мене викликає, бо ну, якби я сміюся над цим, тому що прочитала Саїду. Тому що я прочитала Саїду, і насправді навіть тоді я розуміла, що я там, в силу якихось своїх комплексів не робила на той момент ставку на зовнішність. Але була історія, яка зробила мені насправді не дуже приємно. Це був університет, перший курс, я навчалась на юрфаці, і це була юридична деонтологія, де ми по факту розбирали якісь проблеми етики юридичні. І на той момент, знову ж таки, не забуваємо, що це перший курс, тому дуже велика кількості людей на першому курсі є дуже багато заангажованості до певних тем. І так якось вийшло, що більшість моєї групи, ми якраз говорили тоді про права ЛГБТ-спільноти і про їхні права на те, що мати подружжя, да? Подружнє життя в країні, тобто шлюб конкретно зафіксований. Так вийшло, що більшість людей в моїй групі, вони вважали, що це неприпустимо. Тому ж таки, ми зараз не намагаємось дати їм оцінку, тому що, звісно, що з позиції сьогоднішнього дня це абсолютно абсурдно. На той момент це спілкування, комунікація 17-річних, 18-річних дітей, так, коли які намагаються говорити, можливо, маючи якісь більш консервативні цінності. Для мене на той момент це вже було якесь вирішене питання, виходячи з того, що батьки, Фрейд, книги, і в мене є достатньо з раннього віку знали, що це якби не вибір, і що це норма. І я дуже агресивно почала відповідати своїм одногрупникам, так якось вийшло, що я була одна в опозиції, а плюс для мене оця вся тема будь-якої дискримінації, воно мене дуже сильно тригерить, тому я прям так трошечки спіною у рота, біля рота, почала пояснювати, чому вони не праві, і що насправді вони мають право, тобто вся ЛГБТ-спільнота має мати такі самі цивільні права, як і ми. І от якийсь момент в самому кінці цього семінару, там не було просто оцінок, там був просто семінар. Викладачка каже мені таку фразу. Знаєте, Марям, знаю ваші корні, вообще удивительно, що ви так много і чітко розмовляєте. Мені там щось 18 років, до мене не дійшло, що вона мала на увазі. Я посміялась, бо я подумала, що викладач мені щось каже приємне. До мене, я прийшла додому, і до мене дійшло, що людина розуміє, що я родом з Афганістану. В Афганістані жінки не розмовляють, не мають прав. І дуже дивно, що в мене є сміливість і наглість так розмовляти, відстоювати свою думку, хоча культурно я б мала мовчати. І оцей насправді було дуже часто прикладом в моєму житті, де люди очікували, що через своє певне походження я маю більше мовчати, мене має бути певний набір. Ти маєш коритися. Я маю коритися, да. Я маю відповідати певним уявленням про схід. Та? Там, знову ж таки, це теж була достатньо смішна історія, тому що я запостила декілька сторіс про іслам, про історію Корану. Знову ж таки, єдина різниця між людьми, які мене слухають, і вами, це можливо, що якщо ви не читали Корана, я Коран прочитала. Це єдина різниця, бо я не віруюча, я мусульманка, і взагалі не є представником будь-якої конфесії. І мені було цікаво, через скільки після, ну, щоб люди одразу подумали, деякі люди одразу подумали, що я віруюча мусульманка, оскільки я запостила щось пов'язане з ісламом. І останній такий приклад, який прям був 2 місяці тому, він мені насправді дуже подобається, бо це про здорову комунікацію, де я, як мені здається, достатньо зріло пояснила, що не так. Мені написала підписниця запитання про, здається, про Саудівську Аравію. Вона мені скинула якийсь лінк і запитала, що я про це думаю. Там була така фраза, як, ну, от цікаво, що ви з цього приводу думаєте, враховуючи, що це якби ваш регіон. Я прочитала це повідомлення і відповіла їй, ну, так, це такий самий мій регіон, як і ваш український регіон, це Швеція.
якщо ми граємо в протиставлення. Тому що відстань від Швеції до України навіть менша, ніж відстань від Саудівської Аравії до Афганістану. На що людина дуже класно відповіла, вона написала: «Мене ніколи так порядно не посилали». І ну, мені дуже сподобалося, що людина зрозуміла, що мені не сподобалось, що вона там спростила мене, спростила мою історію до якогось там сходу, до якоїсь Саудівської Аравії. Я намагалась через гумор також пояснити, що так само, як і українцям, не дуже приємно, м'яко кажучи, коли нас спрощують, бо нікому насправді не на рівні культури, не на рівні особистому, не приємно, коли спрощують. Тому, звісно, що там якісь стереотипи на рівні, коли дізнавалися, що я з Афганістану, теж були, але це вже стосувалось конкретно культура Афганістану, ну і жертви про терористів, це, звісно, деться останній такий приклад дискримінації, яку я відчула в Києві. Ну, прям, що це було неприємно, це йшли люди напроти мене, якісь молоді, ну, явно, такі підліткові віку, коли багато агресії, де вони бачили мене, йшли напроти, йшла з подругою, і вони там підходили до мене і почали дуже голосно говорити там «бабах», «Аллах Акбар». Ну, тобто, і мені було дуже крінжово, подруга почала вибачатися, я сказала: «Так, слухай, це взагалі, ну, типу, це ж не твоя ідея була це зробити, але оце з такого, що відбувається, коли я бачу, що в той момент, коли таке відбувається, мені хочеться взяти телефон, набирати і сказати: «Ало, Саїд, мене тут є тема для розмови», да. Ти розказала цю історію про підписницю і про там викладачку. Загалом, от як нам уникати орієнталізму? Тобто, давай так, ми, звісно, ми всі люди з освітою. Кожен з нас завжди думає, що ми максимально толерантні. Ну, принаймні, я так думаю, я так розраховую. Але разом з тим, деякі речі, вони справді для нас стають, ну, якимсь абсолютно частиною прийнятної якоїсь нашої уяви загальної, да, і ми вважаємо, що це може бути нормою. Як зробити так, щоб, пишучи тобі повідомлення, чи будь-якій іншій людині, яка представляє культуру одного з народів Сходу, не бути людиною, яка знецінює, зневажає і взагалі просто не має уявлення, про що вона пише? Як не повторювати цих помилок? Як не бути частиною орієнталізму? Тут така сама відповідь, як і з деколонізацією, насправді. Мені здається, що цікавість, вона є основою взагалі здорової комунікації. Тобто, і мені здається, що нам цього так не вистачає в здоровому, в дорослому житті. Ми, коли діти, нам все цікаво, ми трохи задобуємо батьків тим, що нам все цікаво. До речі, так, з певною нашою культурою освіти, це саме, я кажу про українську культуру освіти, цікавість, вона трохи затикається, да? Тобто, щоб не задавати зайве питання, це культура, що я не хочу задавати питання, раптом я буду виглядати тупо. Насправді, в різних культурах різний підхід до цього елементу, чи можна питати, чи не можна питати, але я вважаю, що основою має бути цікавість. Да? Та як, коли я з тобою розмовляю, можливо, у нас на щось різні погляди, замість того, щоб пушити якусь свою ідею, мені може бути просто чисто щиро цікаво зрозуміти, що ти маєш на увазі. Тут те саме. Тобто, якщо хочеться щось таке уточнити, можна написати: «Мені здається, може ви з цього регіону», або уточнити, бо насправді, ну, в моєму випадку, можливо, трохи легше, бо це інформація, яку видає інтернет дуже швидко, що я з Афганістану, у мене моє походження є афганське. Тому перше – це цікавість, тобто просто щиро розуміти, що дуже велику кількість речей ми насправді не знаємо. В мене був такий приклад в голові, який дуже сильно мені колись розірвав голову. Я дивилась якусь документалку про мозок. Ну, я гуманітарій, який дивиться документалку про мозок. І там була якраз тема того, що ми все спрощуємо настільки, що ми не розуміємо, скільки в нас оцих білих плям в розумінні речей. І в цьому документальному фільмі запитали, як, ну, ви знаєте ж застібку, да? От скажіть, будь ласка, просто собі зараз у голові, от зробіть паузу і проговоріть, як воно працює. Я думаю, ну як, все нормально, з однієї пластикові зубчики сторони і з іншої сторони пластикові зубчики, і я їх поєдную замочком. І в фільмі проговорюється, ви, мабуть, пояснили це так. А яким чином вона їх тримає, замочок? Я так, я не знаю. І в тому самому документальному фільмі кажуть, будь ласка, підіть подивіться, Валя, там є маленькі дірочки. І воно западає зубчики на зубчики, воно робить ось таку схему. Розумієш? І це був дуже класний приклад того, наскільки якісь речі нас оточують, ми до них звикаємо і забуваємо запитати, а ми взагалі знаємо, як вони працюють чи ні. Інший приклад там був, це якраз в тому самому документальному фільмі, просили людей, студентів, прямо біля корпусу, намалювати велосипед. Тобто структуру велосипеду. Люди не можуть це зробити, тому що вони плутають, тому що це настільки... І тут важливо це ж, ну...
важливий цей елемент розуміти, звідки в мене яке знання, а як воно насправді працює, чи знаю я насправді, як воно працює. Тому перше – це цікавість, друге – це аналізувати, що ми взагалі чуємо і звідки. Да? Тобто якесь уявлення про те, що на Сході всі терористи, звідки в мене це уявлення, да? Наприклад. Або звідки в мене уявлення, що іслам – це саме про тероризм. Да? Чи є інший іслам, да? Чи є, можливо, ісламські феміністки, да? Як вони, наприклад, виглядять, якщо це, наприклад, феміністичний ідея. І найкраще, звісно, тут для мене було пояснення у самого Саїда. Я не буду цитувати його, але якщо коротко, він наводить аналогію з левом. Якщо хтось прочитає книжку, де написано, що леви дуже злі і зловні, потім людина, яка прочитала цю книжку, бачить левів в житті, і вона начебто сама шукає, вона з більшою охотою буде читати і знаходити те, що вона знайшла вже колись в книзі. Тобто, якщо я їду в Багдад, я буду шукати щось, що нагадує мені Аладдіна. Тому що в мене вже є якесь уявлення, я вже намагаюся засунути своє сприйняття в те сприйняття, яке я вже отримала або з книги, або з фільму. Тому я для себе вирішила так, що якщо я їду в іншу країну, коли з Руснею все буде закінчено, і ми почнемо подорожувати, перед тим, як їхати в якусь країну, я вирішила, що я не читаю нічого. Або, звісно, що як варіант читати дослідників з цієї країни. Тобто не читати західних людей, тобто там західних блогерів, які говорять про схід. Там, от зараз, боже, ідеальний приклад орієнталізму. Віра Брежнєва, яка ходить в Індії, фотографується з бідними індійськими дітьми і співає «Я знаю пароль». І вона наче з вовпанятками це фотографується, начебто вона познала мір у цій екзотичній Індії. Або це насправді дуже часто робиться, коли приїжджають там якісь там певні люди з Заходу, і намагаються зрозуміти цю екзотику цього дикого світу, який не зрозуміли. І от замість того, щоб сприймати культуру якусь ось так, можна просто нічого не читати, або читати і просто мати оцей білий лист досвідів. Тобто, ну, не будувати. У мене єдина найбільш така країна віддалена, в якій я побувала, це був В'єтнам. Я спеціально, коли туди їхала, я нічого не дивилась. Ну, нічого, тому що я розуміла, що мені не хочеться, щоб хтось інший формулював мою думку про країну. І вже коли я приїхала в В'єтнам, наприклад, я не знала, що це була колонія Франції. Тільки в самому В'єтнамі я вже дізналась, тому що я побачила, що в них немає писемності. Тобто їхня писемність, вона виглядає як латинка. Я просто загуглила, чого я можу прочитати слова в'єтнамські. Я не зрозуміла, чого. Я загуглила, виявилося, що так. Ну, типу, що коли вони були французькою колонією, вони їм насадили по факту цю латинську форму. Латинську форму письма. І от мені здається, що це дуже важливо так, знову ж таки повторю, цікавість, аналізувати, звідки якась інформація прийшла, і би давати собі можливість у цього чистого досвіду, да, типу незаангажованого. І мені здається, що цей елемент чистого досвіду, він може підходити не тільки до східних країн, да, це може бути і про інші країни насправді, тому що велика кількість речей ми не дуже добре знаємо, не дуже добре аналізуємо, або живемо в певних стереотипах. От, і тому мені здається, що інколи краще не мати жодного уявлення, ніж чи є інше, і шукатиму підтвердження. Мені здається, що ми з тобою сьогодні, ніби як, знаєш, це добудували цю арку, яка в нас проходила від Шароварщини, де ми з тобою також обговорювали, як уникати Шароварщини і як не сприймати та приземлено настільки і однобоко багатство культури, яке в нас є. І дуже логічно, що так само варто діяти з іншими культурами. Ну і в першу чергу, напевно, з тими культурами, які зараз для нас є маловідомими. Тобто залишити собі цей простір для досліджень, для того, щоб відкривати їх наново. І зрештою, коли наступний раз переглядати «Аладдин» і будь-які інші мультики, то вже розуміти, що не все там показано так, як є направду. І вміти зчитувати, напевно, ці стереотипи. Тоді це дозволяє не повторювати цих помилок в своєму особистому досвіді. Дякую тобі дуже за цю розмову. Я сподіваюся, що ми змогли розкласти орієнталізм, складний концепт і складну теорію постколоніальних студій на якісь такі складові частинки, які можуть бути використані під час нашого щоденного життя. Да, тобі дуже дякую. Це було дуже цікаво. Підписуйтесь, напевно, так? Да, і шерте, будь ласка, розповідайте, бо ми, правда, дуже стараємося. Так, і можливо, ви згадаєте якісь стереотипи про країни Сходу, і, можливо, ви зможете їх спростувати прямо в коментарях. Ми будемо вам за це вдячні. Дякую. І бувай.